Він був цивільним міністром. Я поважаю усіх із вас, хто має офіцерську честь і гідність. Високу посаду обійняв у 41 рік, хоча до цього Денис Монастирський жодного дня не працював в правоохоронній системі. Я розумію, на яку жертву я йду, як людина, як особистість, як політик. І тільки зараз розумію, що тодішній коментар новопризначеного міністра внутрішніх справ став пророчим. Летів у чергове відрядження в одну з гарячих точок на сході і літав туди не раз, повірив, як і всі ми. Перемога незабаром. Тримаємось. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Денис Монастирський родом з Хмельницького, до міністерської посади займався юридичною діяльністю, був експертом з реформування правоохоронної та судової системи, а ще помічником народних депутатів різних скликань. У 2019-му і сам пройшов парламент від «Слуги народу», тоді очолив комітет з питань правоохоронної діяльності, а за 2 роки взагалі став міністром. Війна в Україні скоригувала і пріоритети в роботі і самого міністра, і цілого міністерства. 2 крилаті ракети були збиті мобільними групами Національної гвардії, і це вже також безпрецедентний успіх. А це одне з недавніх відео, знятих на День Святого Миколая. Денис Монастирський вітає маленьких волонтерів. Кожен з вас є герой вашій родині, кожен з вас є герой вашому оточенні. От в нашому великому колективі ви також мої герої. У свої 42 Денис Монастирський був автором 7 десятків законопроєктів. Мав нагороду від президента, без батька залишилися 2 дітей. Без його оперативних зведень не минав майже жоден ефір національного телемарафону. Євген Єнін був в курсі і ситуації на фронті, і криміногенної обстановки в країні. Ми спостерігаємо зниження рівня злочинності за цілою низкою категорією злочинів. Насамперед йдеться про вбивства, про тяжкі тілесні ушкодження. Перший заступник міністра внутрішніх справ теж був на борту гелікоптера. Він загинув. Йому, як і у Монастирському, було 42 роки. Євген Єнін зробив блискучу кар'єру. З відзнакою закінчив Національну академію служби безпеки України. Далі 10 років дипломатії. Працював секретарем у посольстві України в Молдові, радником посольства України в Італії. У 2016-му став заступником генпрокурора, тоді Юрія Луценка. Займався справами Майдану, потім на посаді заступника міністра закордонних справ, а в 2021-му став першим заступником очільника МВС. Перед нами стоїть справжній Еверест із нових завдань та спадкових проблем. І нам потрібно будь-що взяти цю висоту. Останній пост першого заступника очільника МВС в Фейсбуці про трагедію в рідному місті Дніпро. Він був звідти родом. Рідний Дніпро, нас не зломити. Звістка про загибель Єніна стала шоком для всіх, хто його знав. Без батька залишилися 2 дітей. За життя Єнін був удостоєний президентської нагороди, орденів за мужність та заслуги 3-го ступеня.